Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Новини у марафоні. Все найголовніше на цю мить підготували команди «Фактів» ICTV та «Вікон СТБ». Мене звати Орест Дремоловський. Вітаю вас. Під час чергової масованої атаки Росія свідомо цілила в інфраструктуру, яка забезпечувала впровадження зернової угоди. Тому кожна ракета росіян – це удар не лише по Україні, а й по всіх, хто прагне нормального безпечного життя. Про це повідомив Володимир Зеленський. Президент скликав селекторну нараду, заслухав інформацію про наслідки удару по Одещині, Миколаївщині, Житомирщині. Глава держави доручив військовим посилити захист людей та портової інфраструктури. А МЗС закликав збільшити тиск на державу-терориста, активізувати контакти з партнерами і зробити все необхідне, аби продовжити експорт українського зерна. Нагадаю, путінський режим знову заблокував зернову угоду, наражаючи на голод мільйони людей. У Головному управлінні розвідки спростували інформацію про те, що очільник відомства Кирило Буданов прокоментував вибухи на полігоні у Криму. Повідомлення опублікували на фейковому телеграм-каналі, який створили під іменем керівника ГУР. У неправдивому коментарі йдеться, що розвідка та Збройні сили начебто беруть на себе відповідальність за підірваний склад з боєприпасами на Старокримському полігоні і дякують партизанам за відеопідтвердження. Представник ГУР МО Андрій Юсов зазначив фактом, що це вигадана інформація. Телеграм-сторінка не належить Кирилу Буданову. Більше того, радить перевіряти інформацію на сайті Головного управління розвідки. Офіційний телеграм-канал відомства позначений синьою галочкою. А ось так виглядає офіційний канал Кирила Буданова. Його назва – начальник ГУР МО України. Тож, закликають українців бути уважними. Втім, те, що у Криму сьогодні здетонували склади з боєприпасами, інформація правдива. Колаборанти заявили про пожежу. Згодом оголосили про евакуацію із цієї зони жителів 4 населених пунктів, а це понад 2000 людей. Виявляємо, знищуємо. Фонд Сергія Притули оголосив новий збір на безпілотники «ЕОС» для Головного управління розвідки. Потрібно 5 комплексів. Це 15 літаків. Їх будуть застосовувати штурмові підрозділи ГУР, які працюють по всій лінії фронту. Необхідно зібрати 120 мільйонів гривень. І на це волонтери виділяють тиждень. Цей день настав. Ми оголошуємо черговий мегазбір. Виявляємо та знищуємо. Цього разу фонд Сергія Притули збирає на безпілотники «ЕОС» спільно із Головним управлінням розвідки. Чому саме ці літаки? Тому що перевірені, надійні. Такі БПЛА вже працюють на фронті. Перший комплекс фонд Притули завіз до України навесні минулого року. На півдні він обслуговував одразу 4 бригади і доклався до звільнення Миколаївщини та Херсонщини. Комплекс буде застосовуватися штурмовими спецпідрозділами Головного управління розвідки, а вони працюють всюди, там, де гаряче, і в нас є така неформальна назва «там, де бачим, там фігачим». Дані комплекси нам дають можливість працювати абсолютно по всій лінії фронту. «ЕОС» має якісну оптику, здатен залетіти до ворога на глибину 50 кілометрів, роздивитися усе там гарненько і підказати артилерії, куди влупити прицільно. Якщо стволка не дістане, хай мерси допоможуть. І одна з переваг – це хороший зв'язок. Тобто там стоять дуже дорогі системи зв'язку, які дають можливість тримати зв'язок з наземною станцією управління і, в принципі, з РЕБами, знову ж таки, за умови добре підготовлених операторів, він справляється на ура. Закупити потрібно 5 таких комплексів. Вони складаються із 5 наземних станцій і 15 літаків до них. Грошей треба багато. Ну, у нас, як завжди, менше 100 мільйонів щось не виходить. Зараз на горизонті стоїть 120 мільйонів гривень. І я вірю, що українцям під силу буде і цей виклик. Буде багато хороших русських. Назбирати 120 мільйонів планують за тиждень. Реквізити є на сайті фонду та у соцмережах, як засвідчили усі попередні мегазбори малих донатів.
не буває. Це навіть не 10 гривень. Це інколи там якась здача, декілька копійок, це здача там гривня, 2 гривні. І насправді це показує, наскільки нас багато небайдужих людей, які готові підтримати своє військо. І ми можемо бути ефективними лише в об'єднанні. Безпілотники на полі бою без перебільшення збережуть життя українських воїнів, бо їм не доведеться рушати у розвідку пішки. Бо кожен знищений схрон боєприпасів, кожна спалена російська гармата вже не завдасть шкоди нашим захисникам. Ми, українці, от вже немає такого слова, як щось неможливо для нас. Нам кажуть військові, що їм щось треба. Наша справа, як людей цивільних, підставляти плече. Збираємо, купуємо, віддаємо. Вони, в свою чергу, виявляють і знищують. Для своїх донорів фонд «Притули», як завжди, підготував подарунок. Який саме – поки секрет. Це буде стосуватися того, хто дасть найбільший донат. Що отримає найщедріший учасник збору, Сергій розповість завтра. Тетяна Наконечна та Віктор Зеленков, «Факти», СІТІВІ, «Єдині новини». Одні збирають, інші бездумно витрачають. Хвиля обурення щодо витрачання бюджетних коштів на ремонти доріг та стадіонів, дорогі барабани чи овочерізки у найважчий час для нашої армії під час контрнаступу не вщухає. В час, коли волонтери та українці по копійці збирають нашим воїнам на автівки, тепловізори, дрони, розхідники на війні, кошти платників податків на місцях йдуть на зовсім не першочергові речі. У парламенті та в уряді вже попередили органи місцевого самоврядування, якщо ті не припинять проводити дивні держзакупівлі, законодавчо обмежать розпоряджання бюджетними коштами. На фронті воюють, а в тилу будують. І витрачають на це приголомшливі суми. Це обурює моїх всіх друзів, знайомих, які на війні. В мене волонтерський фонд «Соломінський котик». І ми збираємо гроші з громадян, просимо донатити. І кажуть, так, а чому ми маємо донатити, якщо місцеве самоврядування і держава неефективно витрачає кошти? Ось нова естакада на столичній оболоні. На неї планують витратити 1 мільярд 800 мільйонів гривень. І це в розпал війни, коли армії не вистачає боєприпасів, дронів, тепловізорів. Обурюються і громадські активісти, і самі захисники. Бо за весь минулий рік Київ на армію витратив ледь не вдвічі менше, ніж планує на цю одну естакаду. Вартість розв'язки – це приблизно 15 тисяч якісних тепловізорів чи майже 5 тисяч дронів. Чому такі пріоритети під час воєнного стану, київська влада відповідати не хоче. В листі нам відписали – розв'язка конче потрібна. На об'єктах транспортної інфраструктури, де виконуються роботи, фіксується великий трафік. Проведені роботи збільшать пропускну спроможність, зменшать затори та покращать якість пересування містом. А ось у Житомирі вирішили реконструювати стадіон за 71 мільйон гривень. Житомирська обласна військова адміністрація наприкінці травня провела тендер. Та нині, кажуть, вже готові його скасувати через суспільне обурення. І додають, на військо кошти виділяють з початку вторгнення понад 1,5 мільярда гривень на потреби місцевих військових частин. Якщо саме ця закупівля викликала такий резонанс, ми готові відмінити торги, не проводити цю роботу. Ми все одно не зможемо бути закупівельниками на оборонну продукцію, таку, як нам пропонують там закупити дрони чи що. Тому що для цього потрібно, як мінімум, якщо це необхідно, то змінити законодавство. Такий же тендер провели і в Новояворівську на Львівщині. Тут реконструювати стадіон хочуть аж за 91 мільйон. Та міський голова запевняє, що тендер провели на випадок перемоги. Ми вписали виконання на 3 роки. Це з надією на те, що пізніше нам зайдеться десь там після завершення війни. Нам вдасться зайти або якийсь міжнародний грант, або якусь державну програму. Своїх грошей ми на 23-й рік не передбачали, і ні на 24-й, ні на 25-й. З такими сумами закупівля барабанів та овочерізок для укриттів уже виглядають дрібницями. Громадськість обурена, що гроші по всій Україні активно пускають в хід не задля перемоги чи безпеки. У той час, як ворог будує заводи з виготовлення БПЛА, Київ закопує мільярди в асфальт. А ресурси на місцях зараз чималі – 50 мільярдів гривень профіциту. Що парадоксально, наповнюють ці бюджети і військові. Податки з їхніх зарплат йдуть на місця. Тоді, як місцева влада каже, давати більше грошей на армію нібито неможливо. Це порушення цільового призначення, немає механізмів або не дозволяють закони. Водночас маємо інші приклади, як от Дніпро і Кривий Ріг, де знаходять, як за бюджетні кошти через Прозоро купувати дрони. Ми купили дрони на 268 мільйонів гривень. Місцеве самоврядування не може собою підмінити державу, але
З іншого боку, я так вважаю, що деякі територіальні громади, вони не допрацьовують. І школи потрібно ремонтувати, дитячі садочки, асфальтувати, де потрібно, але монотрастом займатися не треба. Голова фракції «Слуги народу» Давида Рахамія закликав і місцеві влади, і представників центральних органів збагнути пріоритети війни і припинити витрачати кошти на те, що не наближає нас до перемоги. Дають 2 тижні, аби всі зробили висновки. Якщо ж нічого не зміниться, то на наступному засіданні депутати обговорять законодавче обмеження місцевих бюджетів. У нас немає конкретної концепції, яким чином це буде зроблено. Ми вже запланували наступне засідання робочої групи нашої, там представники всіх фракцій делеговані, на тему поміркувати, які можуть бути підходи від повного мораторія, окрім те, що йде на зміцнення обороноздатності, до більш такого ліберального. І додає, насправді місцева влада, яка хоче допомагати армії, знаходить шляхи. Ті, хто хочуть, вони шукають шляхи. Ті, хто не хочуть, вони шукають, знаєте, пояснення, чому це не можна. Водночас в уряді також обіцяють попрацювати над вирішенням цієї проблеми. Я просто боюсь популізму, чесно, боюсь популізму. Але 100% це не можна лишати осторонь, і треба працювати і нам, як уряду, і громадськості, і вам, як журналістам. Я дуже вдячна, що ви підіймаєте цю тему. Оксана Михайлова, Наталія Кулик, Христина Венгелівська та Олег Корнієнко. Факти ICTV. Єдині новини. У Вінниці колишніх захисників і захисниць навчатимуть нових професій та готуватимуть помічників ветеранів. Там відкрили черговий пілотний центр ветеранського розвитку. Така підготовча база вже є в Дніпрі, а згодом подібні центри мають відкрити по усій країні. Сержанти Сергій Загорулько та Олександр Марков першими заходять у новостворений центр ветеранського розвитку. Обидва отримали важкі поранення, захищаючи країну. І обидва вирішили продовжити служити як помічники ветеранів. Ми на власному досвіді знають, що таке оформлення довідок і ходіння по лікарнях. Вернувся, я пішов на МСЕК, нас зганяли, це бюрократія, це жах просто. В лікарню зайти, там на 3-й поверх піднятися на костелях, це проблематично. Там довідку потрібно іншу, боже. Це жах просто суцільний. Окрім юридичного супроводу, допомоги з проживанням і реабілітації, ветеранам потрібна і психологічна підтримка. Принаймні, Олександрові не здатися морально. Після поранення допомогли саме побратими. Тепер він сам хоче це робити для колишніх захисників. Підтримати хлопців і як морально, так і по законодавству, по тих довідкам, як побратим говорив, що не кожен знає і все таке. Багато хлопців, в них такий стан, що вони, значить, на грані. Вони впадають в депресію. Після перемоги, за попередніми підрахунками, Україна матиме понад 1,5 мільйона ветеранів. І щонайменше 3 мільйони родин – військовослужбовці, які мають адаптуватися до мирного життя. І саме опанування мирних професій допоможе вчорашнім воїнам відчути себе корисними. Після нашої перемоги відкриється безпосередньо економічний фронт відновлення нашої держави. І тому започаткування цього центру дасть можливість отримати фахову освіту або перекваліфікацію на різні спеціальності, які забезпечать наших ветеранів. Центр розвитку ветеранів – другий, який відкрили для адаптації та підтримки військових. Такі ж працює у Дніпрі. Облаштувати їх допомогла міжнародна організація з міграції. Це саме допомога у вигляді меблів, офісне обладнання, IT-обладнання, яке ми закуповуємо за підтримки нашого донора з Німеччини. Вінницький центр відкрили на базі технічного університету. ВИШ 8-й рік спеціалізується на перекваліфікації вояків. За цей час понад 500 колишніх бійців отримали нові спеціальності. Визначать найбільш потрібні професії в нашому регіоні, і ми будемо готувати за цими професіями. Ще 2 таких напрямки – це підготовка зварювальників, це вже чисто робітники, і підготовка діагностів автомобілів. Уже 40 ветеранів Вінниччини подали заявки до центру розвитку, аби стати помічниками для своїх побратимів. Згодом, кажуть, у профільному міністерстві такі центри мають бути по всій країні, аби захисники і захисниці відчували, що їх підтримують у будь-якому місці чи селі. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій, Факти ICTV. Єдині новини. Це всі новини на цю хвилину. Більше вже у наступному випуску, а марафон триває.